У Запоріжжі стартував опалювальний сезон. 90% об'єктів міста готові прийняти теплоносії. Про це повідомила виконувачка обов'язків директора концерну міські тепломережі Олена Петракова. Зокрема, до тепла підключені заклади соціальної сфери. Це жителька Вільнянська пані Олена. У гематологічному відділенні лікується її 3-річна донька. Жінка каже, температура у закладі комфортна. Несмотря, що не було тепла, ми не відчували, що холодно. Ну там одягалися? Ні, ну отак ми тут знаходились. Дитинка в піжамці і все. Мене, щоб не надівали. Опалення у лікарні увімкнули 1 листопада. Нині тут 22 градуси. У нас є окрема котельня, яка працює на лікарню, робить вона на газу. І в неї є мази електронні в цій котельні. І якщо не буде світла, то у нас є генератор, який працює на котельну, тільки на котельну. І він буде підтримувати напругу, яка дається на котельну. Якщо у нас не буде газу, то у нас є і генератори, і обігрівачі, є ковдри, є просторадло з електропідігрівом. У цьому підвальному приміщенні маленькі пацієнти перебувають під час повітряної тривоги. Тут обігріваються за допомогою переносного кондиціонеру. Він вже стоїть на 30 тепло. Дивіться, ще коли було холодно, до того, як обов'язково спускаються діти в 20-21 годині, ми за час, півтора години до цього, ми вмикали його для того, щоб приміщення прогрівалося, і потім діти вже спускалися не в холодне приміщення. Очікується, що завтра на ранок всі лікарні Запоріжжя будуть із тепловою енергією, повідомила виконувачка обов'язків директора підприємства міські тепломережі Олена Петракова. Можливо, буде прогрів день-два, а після цього буде нормативна температура у приміщеннях – 18 градусів, нічого іншого. Централізоване опалення у Запоріжжі почали вмикати сьогодні зранку. Станом на 15-ту годину в усіх районах міста були запущені у роботу 20 центральних котелень, сказала Олена Петракова. Концерн «Міські теплові мережі» запускає свої всі котельні протягом однієї доби. Все. Тобто теплову енергію від котельні в мережі ми подамо. А далі вже це вже робота керуючих компаній. Яким чином, в якій послідовності вони запускають житлові будинки і подають теплову енергію на кожен об'єкт. Концерн «Міські теплові мережі» в телефонному режимі виясняє, у кого готова система до опалювального періоду, і теплоносій подається усім без виключення, у разі якщо система готова. На повне забезпечення міста теплом у концерні відводять 5 днів, повідомила Олена Петракова. Ольга Ларіонова, Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Владислав Коїщук. Суспільне новини, Запоріжжя.